Ти прикордонник, але завжди мріяв бути спецпризначенцем? Це в твоїх силах. Для виконання завдань по боротьбі з тероризмом, транскордонною злочинністю та контрабандою тобі знадобиться відмінний фізичний стан, стресостійкість, креативність. Ти гарантовано отримаєш участь в міжнародних навчаннях та спецопераціях, службу в обласних чи районних центрах, забезпечення спеціальним майном, необхідним для виконання бойових завдань, гідне грошове забезпечення. Не зволікай, кількість місць обмежена. Усі деталі за посиланням.